Наш світ – величезна екосистема, де всі компоненти тісно взаємопов'язані. Неможливо, впливаючи на один із компонентів, не вплинути на всі інші. Навіть незначні зміни впливають на всю систему в цілому, включаючи кожну людину, оскільки ми є невід'ємною частиною фізичної реальності цього світу. Поняття екологія часто асоціюється у нас із забрудненим навколишнім середовищем – повітрям, водою, ґрунтом або з підвищеним вмістом шкідливих хімічних речовин у продуктах харчування. Але що ж насправді є наука екологія і які її основоположні принципи? Традиційно екологія визначається як наука про взаємодію живих організмів із середовищем їх проживання. Екологія розглядає взаємозв'язок живих істот між собою і навколишнім світом як єдину цілісну систему, що потребує певного балансу та рівноваги. В даний час кожна людина погодиться з тим, що навколишнє середовище – це невід'ємний аспект та частина нас самих, нашого власного життя. Ми не можемо відокремити себе фізично від навколишнього середовища. Ми вдихаємо повітря, п'ємо воду, вживаємо продукти харчування, і всі компоненти, що містяться в них, стають частиною нашої фізіології. Ми тісно взаємодіємо з навколишнім середовищем на рівні фізіологічного метаболізму. По суті, екологія – наука про єдність нашого світу, і вона є точкою перетину різних наукових напрямів – природничих та соціальних наук. Основою обучення наших спеціалістів-екологів являються знамениті закони Баррі-Коммона, їх 4. Це все зв'язано з усім. Это ничто не остается на месте, а куда-то движется, перемещается по всем процессам, которые проходят на земном шаре. Это природа знает лучше, и за все надо платить. Вот эти афоризмы в своих лекциях, занятиях мы стараемся расшифровать. Потому что экология – это одна из самых обобщающих вообще наук. Потому что сфера ее деятельности является и биоценозы, и биогеоценозы, и техносфера, и ноосфера. Это высший уровень организации живой материи, это биосфера. Этим проблемам мы и обучаем наших студентов. Мы на примерах показываем, как добыча, допустим, железной руды оказывает влияние на многие другие природные компоненты. И на землю, занятия земель под хвостохранилищами, отвалами, и на нарушение горной динамики в шахтах, и на загрязнение атмосферного воздуха, огромные выбросы, и сбросы шахтных вод, которые потом идут
в малые реки, в Днепр, а из этих рек идет полив орошаемых угодий и засоления земель. Вот это как раз раскрывает один из законов, два закона Бари-Коммонара. Все связано со всем. И где бы человек ни вмешался в окружающую среду, последствия очень трудно предсказать, потому что здесь действуют уже законы не просто физики, химии, а законы экологии, законы климатологии, законы изменения и не только климата, а потоков воздушных масс, которые и переносят эти загрязнения в самые отдаленные уголки нашей Земли. Поэтому изучение основ биологии, основ экологии, а в конечном итоге и нашей ноосферы и влияния на нее человеческого фактора, это является важнейшим элементом обучения и воспитания наших студентов. Я хочу сказать несколько слов щодо экологии как науки. Екологія, як правило, сприймається як класична біологічна наука. Як правило, ми її сприймаємо саме як біологічну науку. Але зараз є новітні напрямки екології, які вирішують цілий ряд екологічних проблем. Що стосується класичного поняття екології, то це взаємодія живих організмів з навколишнім середовищем. Але, як ви розумієте, коли ми будемо брати людину, то при такій взаємодії з природою виникає ціла низка проблем, які слід вирішувати, екологічних проблем. І відносно цих проблем зараз розвивається досить інтенсивно сучасний напрямок, який позначається як неоекологія, спрямований на вирішення проблем, актуальних проблем сьогодення. Насамперед, це будуть екологічні проблеми, які будуть зосереджені в урбоекосистемі, тобто в людському поселенні. Воно може бути різних масштабів, починаючи від невеличкого селища і закінчуючи крупним мегаполісом. Якщо ми будемо говорити про пріоритети, на які спрямована робота еколога, то це досягнення безпечної ситуації з екологічної точки зору. Тобто ми маємо досягти екологічної безпеки в межах поселення, в межах середовища існування людини. У сучасному науковому світі присутня тенденція до об'єднання та уніфікації. Вчені намагаються виявити загальні закони та принципи, які є основними та застосовними у різних науках та напрямках. Фізика пояснює хімію, хімія – біологію, а біологія лежить в основі психології та медицини. Квантова фізика розглядає теорії єдиного поля як загальне джерело виникнення енергії та матерії, поєднуючи таким чином аспекти, які тривалий час розглядалися як різні явища. Екологія, як біологічна наука, є важливою складовою наукової картини світу. Крім цього, разом з іншими науками, вона підтверджує схожість принципів. Наприклад, закони зміни чисельності популяції, що вивчаються в моделюванні та прогнозуванні, демонструють подібність та спільність законів фізики та біології, а також інших наук. Таким чином, вивчення екології – дає можливість ознайомитися з різними напрямками та виявити взаємозв'язок між ними, те, що у сучасній системі освіти називається інтегрованим підходом, оскільки екологія сама по собі є цілісною, багатосторонньою та узагальнюючою наукою. У Придніпровській державній академії будівництва та архітектури кафедра екології та охорони навколишнього середовища існує вже близько 25 років. За весь період роботи кафедра випустила понад 580 спеціалістів, 350 бакалаврів та 120 магістрів. Діяльність Придніпровської державної академії будівництва та архітектури почалась більше ніж 100 років тому. І почалась з звичайних будівельних курсів регіонального значення,
Безпосередньо ж, як вищий навчальний заклад, наша академія була створена у 1930 році у період інтенсивної індустріалізації країни. Та на сьогоднішній день це один з провідних навчальних закладів України. У своїй роботі академія дуже органічно поєднує систему підготовки кваліфікованих кадрів, у тому числі і в галузі екології та охорони навколишнього середовища. І це дуже органічно поєднується з усіма видами і науково-дослідної діяльності, і з іншою діяльністю у галузі фундаментальних та прикладних дисциплін. А також у сфері проведення міждисциплінарних, комплексних та міжнародних досліджень. В нашій академії дуже велике значення приділяється і питанням з екології та охорони навколишнього середовища. Так, у 1995 році було здійснено перший набір студентів на спеціальність екологія. А у 1997 році була створена кафедра екології та охорони навколишнього середовища, яка на сьогодні є профілюючою кафедрою з напрямку 101 екологія. Щорічно наші студенти захищають цілий ряд реальних дипломних проєктів, у тому числі і на замовлення екологічних організацій міста Дніпро. В принципі, питання безпечного існування людини в навколишньому середовищі дуже важливе, так як людина – це одна з таких живих істот, яка завдяки своїй діяльності зрозуміло змінює навколишнє середовище і змінює його під себе. Але часто це може призводити до негативних наслідків. Тому дуже важливо визначати рівень забруднення навколишнього середовища для створення екологічно безпечної середовища існування людини. Так як навіть дуже добре озеленене велике місце в своїх межах ніколи в повному обсязі не зможе оновити основні природні ресурси, у тому числі атмосферний кисень, чисту воду та інші компоненти. Тому ще раз надаємо інформацію, що дуже важливо знати, який стан території, які оточують наші міста, прилегли до них. Тобто розглядати екологічні ситуації вже на більш високому територіальному, регіональному і більш високому територіальному рівнях. Дякую. Придніпровська державна академія будівництва і архітектури розбудовується нашим ректором Миколою Васильовичем Савицьким як «Зелений університет». І це стосується не тільки впровадження екологічних аспектів в освітні програми відносно, там, приміру, екологічних дисциплін, а у нас існує ціла низка екологічних проєктів, дипломних робіт, спрямованих на поліпшення якості навколишнього середовища відносно нашої академії. Приміром, це буде у нас створення рекреаційних зон, озеленення території, поводження з відходами. Вивчення екології в академії передбачає не тільки надбання теоретичних знань, а й отримання практичних навичок вирішення різноманітних екологічних проблем на рівні нашого міста. Щорічно на кафедрі успішно захищаються реальні дипломні проекти за замовленням екологічних організацій міста Дніпро, які стосуються охорони атмосфери та боротьби з загазованістю міста, очистки стічних вод, боротьби з шумом, біоіндикації та біотестування забруднення навколишнього середовища, математичного моделювання розповсюдження забруднювачів в навколишньому середовищі, утилізації сміття та екологічного аудиту промислових підприємств. Но для, еще раз повторю, вот эта табличка, это для ориентировочного расчета шума. Ясно?
процесі навчання еколога ми читаємо цілу низку профільних дисциплін стосовно спеціальності 101 екологія. Ці дисципліни будуть досить актуальними як у еколога-виробничника, так і у еколога-управлінця. Ну, приміром, на яких дисциплінах я хочу зупинитися? Вони є варіативними і вони є нормативними. Нормативними вони читаються по всіх вишах. Ну, це, приміром, загальна екологія та неоекологія. Що стосується загального погляду на цю спеціальність. Вже потім від, скажімо, цієї дисципліни відходити будуть у нас екотрофологія, містобудувальна екологія, екологія транспорту, радіобіологія та радіоекологія. До, скажімо, таких от нормативних дисциплін у нас буде відноситись ґрунтознавство, буде відноситись біологія, гідрологія. Тобто ми будемо отримувати класичні знання, але з урахуванням напрямку нашого вишу, з урахуванням розвитку нашого суспільства, наявності екологічних проблем, то існують деякі нюанси залучення варіативних дисциплін, які є дійсно необхідними вже безпосередньо в процесі роботи еколога на його робочому місці. Вони необхідні для успішного працевлаштування, розвитку кар'єри. І, звісно, розвиток кар'єри передбачає вирішення екологічних проблем, актуальних екологічних проблем. Якщо ви будете володіти відповідними напрямками, то ви будете успішні. На що я хочу звернути увагу? Ну, відносно так міста. То це у нас буде утилізація та рекуперація відходів. Дивіться, це актуально, приміром, коли ми беремо житловий будинок. Це буде актуально, коли ми беремо житловий квартал. Я хочу наголосити на такому напрямку, як якість та безпека життєдіяльності населення в міському середовищі. Тобто середовище повинно бути комфортне. Людина не тільки працює, вона має право і на відпочинок. А, значить, що стосується, приміром, нормування антропогенного навантаження, тобто у нас існують показники, за якими ми маємо сказати, що є безпечним, що є небезпечним. А що стосується, приміром, процесів, які виникають навколишньому середовищі, ми за ними спостерігаємо. Спостерігаємо і, відповідно, є цілий курс моніторингу довкілля. Коли ми робимо спостереження, оцінюємо ситуацію і робимо прогноз. Моделювання і прогнозування стану довкілля – це вже буде наступним кроком щодо існуючої екологічної ситуації. Обов'язково ми маємо буферні зони. І, відповідно, такими заповідними зонами буде займатися заповідна справа. Вона також представлена в нашій академії. Що стосується, приміром, впливу техногенезу, то є дисципліна біоекологічні аспекти геологічного середовища, біотехнології в екології, новітній напрямок, сучасний напрямок, перспективний напрямок. Далі, що я хочу сказати, коли ми кажемо про небезпеку, зразу ж виникає, постає проблеми екології людини. Взагалі, за даними ВОЗ, вважається, що 30% відсотків захворювань – це неякісне навколишнє середовище. І саме на цьому буде зосереджений курс екології людини. Що стосується, приміром, відновлення навколишнього середовища, то це сюди також слід залучати і рекультивацію земель. Що стосується, приміром, безпеки продуктів харчування, на це є досить цікава дисципліна, яка називається екотрофологія. І що стосується, приміром, особливостей Академії будівництва та архітектури, ми зосереджуємося саме на рекреаційному напрямку. Студенти, що навчаються на спеціальності екологія, мають можливість ознайомитися з такими дисциплінами, як містобудівна акустика, також екологічна реконструкція міського середовища, де ми розглядаємо питання, пов'язані з модернізацією і оновленням усіх складових, що можна віднести до якості того простору, в якому проживає кожен житель. Також є такий напрямок дисциплін, як оновлення порушених територій, а саме така дисципліна, як військова екологія, має відношення саме до розробки проєктів по відновленню, по можливості використання в подальшому порушених територій та забезпечення їх якості вже в подальшому використанні. Безумовно, в кожній дисципліні ми використовуємо і враховуємо стратегії сталого розвитку нашої країни. Завдяки отриманим знанням студенти у своїй професійній діяльності в подальшому
зможуть розробляти проекти, пов'язані з вирішенням екологічних проблем, з вирішенням соціальних проблем. І завдяки таким проектам наша країна зможе розвиватися саме в межах сталого розвитку в європейському напрямку з урахуванням країни в цілому і нашої нації. Ми на своїх заняттях студентів намагаємося зацікавити от тими всіма проблемами, які виникли завдяки людині, і намагаємося показати їм, щоб вони зрозуміли, як можна вирішувати ці проблеми. Тому що студенти – це майбутні фахівці своєї справи. Тому не останнє місце займає не тільки викладання екології, не тільки викладання кліматології, і все це робиться з позиції екології, але і проблеми екологічної токсикології, проблеми аудіта з позиції екології, тобто екологічного аудиту. Ще до того, як ввели дисципліну екологія в вузах, на що звертають увагу класики літератури, вислов 1854 року, який зробив Сіатл. Только тогда, когда будет срублено последнее дерево, когда будет отравлена последняя речка, когда будет выловлена последняя рыбка, тогда вы обнаружите, что деньги не предназначены для употребления в пищу. Відомий філософ Швейцер писав: «Социальное начало человека, в отличие от его биологического начала, требует духовного отношения к природе, которая подразумевает три ипостаси – экологическое мировоззрение или экоцентризм, экологическую культуру и экологическую этику, означающую благоговение перед жизнью». Крім локального та регіонального рівнів, вивчення екології включає питання глобальних екологічних проблем. В основі як сучасної реальності, коли людство живе з новими потребностями, які увеличуються, росте потребність в енергоносителях, відбувається урбанізація, ростуть міста, не можна оставляти в стороні екологічні проблеми. Безусловно, жители больших городов страдают от этих проблем больше всего. Мы имеем такие явления, как очень серьезные выбросы промышленных предприятий, которые являются результатом сжигания топлива. В результате этих выбросов, в основном оксидов серы, азота и других примесей, нарушается газовый состав атмосферы. К большому сожалению, он не просто нарушается, а эти соединения могут под воздействием солнечного света и атмосферной влаги трансформироваться в другие соединения. Например, оксиды серы и азота, соединяясь с атмосферной влагой, образуют кислоты и в результате проливаются на землю кислотными дождями, меняя кислотность почв и просачиваясь в подземные водоносные горизонты. А так как атмосфера и вода – это есть наиболее подвижные части биосферы, то, соответственно, эти загрязнители могут распространяться на очень большие расстояния. Кроме того, могут наблюдаться такие явления, как фотохимические смоги, потому что под воздействием солнечного света может меняться состав загрязнителей, они могут распадаться как на менее вредные компоненты, так и на обломки радикала молекул, которые потом соединяются в более токсичные и вредные составляющие. Нельзя не учитывать всех этих проблем, потому что проблемы кислотных дождей, разрушение озонового слоя под действием
фреоновых нуруглеродов, попадающих в атмосферный воздух. Проблема глобального потепления в результате роста количества СО2 на планете, вот, которые относятся к парниковым газам, это глобальные проблемы человечества и больших городов, не только жителей Украины. И эти проблемы требуют серьезных инженерных решений. Кроме того, современные экологи занимаются и инженерными решениями, и созданием новых проектов в гидросфере. Важная проблема – это предотвращение загрязнения нефтепродуктами океанов, что является актуальным, так как количество энергоносителя, необходимость в энергоносителях увеличивается, и растет потребность населения в энергии. Если мы перейдем к вопросу, как это все снизить, то прежде всего снижается энергопотребление. А снижение энергопотребления – это реализация новых зеленых технологий, это реализация новых мощностей, рассмотрение нетрадиционных источников энергии, таких как ветровая, водная, водородное топливо, рапсовое масло, как источников, которые могут заменить те органические энергоносители, которые накапливались как ископаемые миллионы лет. Отже, екологія – цікава та багатостороння наука, а професія еколога – затребувана сучасна професія. А що ж можуть сказати самі студенти щодо свого вибору та навчання? Привіт, мене звуть Наташа. Я студентка Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. У 2017 році я поступила на кафедру екології та охорони навколишнього середовища. Як і всі випускники, я не знала, ким я хочу стати в майбутньому, але екологія мене зацікавила. З того часу пройшло вже 4 роки, я отримала ступінь бакалавра і остаточно прийняла рішення продовжити вчитися саме тут. Зараз я на першому курсі магістратури, і це дає мені можливість більш детальніше розібрати проблеми з навколишнім середовищем та запропонувати, мабуть, якісь свої варіанти рішення деяких екологічних проблем, які існують зараз. Також усі предмети, знання, які я отримала впродовж цих років, я можу застосувати у подальшому своєму професійному житті. Мені дуже подобається. Доброго дня, мене звати Діана. Я обрала спеціальність екологія, тому що з дитинства, зі шкільних років, мені подобалися такі науки, як біологія та хімія. Але коли в школі нам дали такий предмет, як екологія, я зрозуміла, що я повинна пов'язати з ним своє життя. Я обрала ДЕБА, тому що я прочитала гарні відгуки в інтернеті про нашу кафедру та викладачів. Мене звуть Фоменко Максим, і я вибрав напрям екологія через те, що мене дуже турбують проблеми навколишнього середовища. На даний момент я вчуся в Придніпровській державній академії на третьому курсі і можу з впевненістю порекомендувати вам цей навчальний заклад. Доброго дня, мене звати Анастасія, і я вибрала професію еколога, тому що мене турбує навколишнє середовище нашого міста та всієї планети. На даному етапі я навчаюся на третьому курсі. Я повністю задоволена. Можу сказати, що тут навчають дуже добре. Тут дуже кваліфіковані викладачі. Вони з радістю вам допоможуть, щось підскажуть. Я з радістю можу порекомендувати цю академію моїм друзям та знайомим. Мене звати Наталія. 6 років тому я вступила до Придніпровської державної академії на спеціальність еколога. Навчання було легким, якщо робити все вчасно. Особливо мені запам'яталася практика на першому курсі, де ми використовували прибори, які використовуються в нашій академії для визначення екологічної ситуації в місті. Всім студентам я бажаю гарного навчання та знайти себе у цьому житті. Hello, my name is Lada. I am first year distance department student. And I choose ecology because I think it's an important issue of our life, life of everyone. It comprises a wide range of the different sciences, considering quality and safety of life, natural sciences, social and special professional sciences,
and it's really interesting, very interesting to study all of them. I would like to help society to transform our world into a better ecological world. Профессия эколога – это профессия, за которой будущее. Это профессия, которая подарит вам много интересного, много новых знаний, проектов, решений и удовольствия от вашей будущей работы, которая, безусловно, найдет все возможности реализации как в Украине, так и за рубежом нашей Родины. Приходите к нам учиться, мы всегда вас будем рады видеть и всегда дадим вам достойные знания.